Головні події п'ятниці, 22 травня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські звісті» у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання. На початку коротко, а далі в деталях. Харківська підземка відновлює свою роботу. Станеться це у понеділок рано вранці. Про це заявив харківський міський голова Геннадій Кернес у соціальних мережах. Міські шляховики продовжують оновлювати дороги. Зараз триває ремонт вулиці Академіка Вольтера у Київському районі. У планах дві ділянки по 400 метрів кожна. Набула чинності постанова Кабміну щодо адаптивного карантину та зняття обмежень. Проте, за оцінками МОЗ, приблизно половина України ще не готова до таких послаблень. Але не Харків. Харківська підземка відновить свою роботу з 25 травня. Про це заявив міський голова Геннадій Кернес. Рішення муніципалітет ухвалив на підставі постанови Кабінету міністрів, уточнив мер. Після більш ніж двомісячного простою без пасажирів та повної зупинки рухомого складу у зв'язку із карантинними заходами через пандемію, харківський метрополітен відновить свою роботу. Про це заявив міський голова Геннадій Кернес на своїх офіційних сторінках та каналах у соціальних мережах. Уважаемые харьковчане, в связи с ослаблением карантина и на основании постановления Кабинета министров Украины, Харьковский метрополитен начинает свою работу 25 мая в 5:30 утра. Напоминаю, что карантин не отменен, а только ослаблен, и необходимость придерживаться санитарных норм в общественном транспорте, включая метро, действует и сегодня. В комментариях под этим постом вы можете оставить свои пожелания о том, как улучшить работу общественного транспорта в период ослабления карантина. Харківська підземка повністю припинила свою роботу ще 17 березня. Весь цей час харків'яни по місту пересувалися на наземному транспорті. Маршрути деяких трамваїв та тролейбусів для зручності пасажирів муніципалітет підкоригував. Леся Копелюк та Ігор Луханін, «Харківські звісті». А міські шляховики продовжують реалізацію програми з оновлення доріг Харкова. Сьогодні наші кореспонденти інспектували, як триває ремонт вулиці Академіка Вольтера, що у Київському районі. Вони зафільмували не тільки хід виконання робіт, а й дізналися про найближчі плани. Їм є вже про що відзвітувати. За півтора місяця з невеликим повноцінних робіт з початку будівельного сезону 2020 нове покриття з'явилося на таких вулицях, як Велика Гончарівська, Володарська, Залютинська, Холодногірська, Мохначанська, Деповська, Валдайська, Рєдяна, Чугуївська, Рибалко, Глосівська та Лісопаркова. Відремонтовано покриття і по Карпівському спуску і на дорозі на Суми. Якщо в цифрах, то це більше 105 тисяч квадратних метрів нового асфальтобетону. Зараз у міських шляховиків новий об'єкт – вулиця Академіка Вольтера. Це у Київському районі. Раніше ми виконували ремонт Академіка Вольтера на участку від Академіка Синельникова до вулиці Академіка Волкова. Зараз ми виконуємо ремонт на участку від вулиці Академічної до вулиці Академіка Волкова і від вулиці Академіка Синельникова в сторону общежиття, участок дороги. Протяженість участка порядка 400 метрів. Общей площадью приблизительно 3,5 тисячі метрів квадратних. Присутствовала ямочність, образовувалися вже тріщини, які впоследствии будуть приводити до ямочності. Тому було прийнято рішення зрізати покриття, верхній слой і постелити нове покриття. Аби впоратися якомога скоріше, але без втрати якості та за дотриманням всього технологічного циклу, додає Олексій Задорожний, шляховикам довелося трохи змінити дещо звичайне швидкісний рух транспорту по вулиці Академіка Вольтера. Впродовж п'ятниці тут діяли швидкісні обмеження. Функціонувала лише одна з двох смуг, по якій і пускали автотранспорт та маршрутки. В ближайшее время планируется выполнить улицу Академіка Проскури порядка 9 тисяч метрів квадратних, улицу Достоєвського порядка 8 тисяч квадратних, улицу Аерофлотську 10,5 тисяч квадратів. Бульвар Богдана Хмельницького порядка 12 тисяч метрів квадратних, вулицю Броненоса Потьомкіна 5 тисяч метрів квадратних, вулицю Краснодарську порядка 6,5 тисяч квадратів і вулицю Матросова в районі 6 тисяч квадратів. При виконанні робіт будуть заранее оповещені через средства масової інформації люди про проведення робіт. Ну і
всім з розумінням відноситися, тому що дороги робляться для вас. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. Українці знову зможуть отримати водійське посвідчення. У зв'язку з послабленням карантину дозволено проводити практичні іспити для майбутніх водіїв. Щоб скласти іспити, необхідно у телефонному режимі записатися у сервісний центр МВС, де проходив теоретичний іспит. Проходити практичне водіння необхідно у захисній масці або респіраторі. Результат теоретичного іспиту вважається дійсним протягом 3 місяців. У цей проміжок часу не входить період карантину з 19 березня по 22 травня. Оприлюднені дані щодо наступних послаблень та їхні дати. Все це відобразили у постанові Кабміну. Там же йдеться про адаптивний карантин, а ще про регіони, яким поки зарано знімати карантинні обмеження. Адаптивний карантин. Постанова уряду щодо такого положення набула чинності. Він діятиме з 22 травня по 22 червня. Сутність полягає в тому, що місцеве самоврядування може самостійно посилювати або ж послаблювати обмеження. Ослаблення протиепідемічних заходів застосовується і припиняється на території регіону на підставі рішення Регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що приймається з урахуванням оцінки епідемічної ситуації та наявності в регіоні ознак для ослаблення карантину, визначених цією постановою. Окрім того, що від сьогодні відновляється рух міського та приміського транспорту, а з 25 травня робота метрополітену та дитсадків, в постанові Кабміну прописали і наступні послаблення, що, ймовірно, впровадять з 1 червня. Серед них – відкриття фітнес-центрів, залізничні і міжобласні перевезення та відвідування занять в групах не більше 10 осіб. Мова про навчальну діяльність. З 10 червня діяльність закладів харчування, зокрема приймання відвідувачів у приміщеннях за умови дотримання протиепідемічних заходів. Діяльність закладів культури, зокрема з прийманням відвідувачів за рішенням власника органу управління, у тому числі культурних заходів за умови перебування не більше однієї особи на 5 квадратних метрах площі приміщення, де проводиться захід. Діяльність закладів, що надають послуги з розміщення. Та знову ж таки, все це можливо тільки якщо дозволяє епідеміологічна обстановка. І приблизно половина України, за оцінками Міністерства охорони здоров'я, ще не готова до таких послаблень. Бо за критеріями МОЗ в деяких областях ще велика кількість захворілих, завантажені лікарні та малий відсоток проведених тестів. Та Харків до переліку таких регіонів не відноситься. Яна Щетиніна та Олег Синицький, Харківські Звістя. Проте, незважаючи на карантин, зовнішнє незалежне оцінювання буде проведено. Про це вже говорили в Міністерстві освіти та науки. Так і на думку президента Володимира Зеленського, треба належним чином все підготувати, аби нікого не наражати на небезпеку. На ЗНО прийдуть усі діти. Якщо приміщення будуть не готові, це загрожує спалахом. У нас є ще місяць, щоб підготуватися. Ми повинні вберегти наших дітей. Заходи мають бути настільки ж ефективними, як і карантин, який ми пройшли доволі добре. Що ж до пробного ЗНО, то вже оприлюднили новий графік його проведення. Так, тестування з української мови та літератури відбудеться 15 червня. З інших навчальних предметів – історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також англійської, німецької, французької та іспанської мов – 17 червня. З 1 червня в особистих кабінетах учасників пробного ЗНО на сайті відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти буде розміщено оновлені запрошення-перепустки, у яких зазначаються адреси пунктів пробного тестування. Для входу до особистого кабінету необхідно ввести логін та пароль, отримані раніше від регіонального центру. Для того, щоб роздрукувати запрошення-перепустку, для участі у пробному ЗНО необхідно скористатися опцією «Сформувати запрошення-перепустку». Документ формується в форматі PDF та завантажується автоматично. В Українському центрі оцінювання якості освіти повідомляють, що визначити результати пробного ЗНО можна за допомогою онлайн-сервісу. Для цього кожному учаснику потрібно буде занести свої відповіді до спеціального сервісу визначення результатів пробного зовнішнього незалежного оцінювання у дні, коли проходитиме тестування. У цьому випадку результати з української мови та літератури будуть оприлюднені до 21 червня, а за решти предметів – до 23 червня. І ще про освіту. З вересня у школах збережуться технології дистанційного навчання. Також за індивідуальним підходом опановуватимуть матеріал, який вивчали під час карантину, розповіли в Міністерстві освіти і науки. Змінено буде і умови праці для педагогів поважного віку. Якими саме будуть нововведення – далі.
У Міністерстві освіти і науки розповіли, якими будуть уроки у новому навчальному році. З вересня у школах збережеться запроваджений під час карантину формат дистанційної освіти. Учні також зможуть закріпити пройдений самостійно у період ізоляції матеріал. Технології дистанційного навчання будуть використовувати у школі більше, і ми перейдемо до іншого формату навчання. Тобто будуть поєднуватися і класно-урочна система, і технології змішаного навчання. З вересня, думаю, вони будуть краще використовуватися в наших школах. Як зазначають у міністерстві, до кінця червня у заклади загальної і середньої освіти будуть надіслані рекомендації для того, щоб вчителі могли спланувати структуру наступного року. Буде так зване коригування навчання. Вчителі зможуть з'ясувати опанування того матеріалу учнями, який припав на карантин. І тут буде індивідуальний підхід виключно кожного класу і кожного вчителя. МОН не буде встановлювати терміни, але цю роботу планують зробити у вересні. Також Міністерство освіти рекомендує передбачити гнучкий графік роботи для вчителів старших за 60 років, щоб не наражати їх на небезпеку під час епідемії коронавірусу. Вчителі похилого віку перебувають у групі ризику. Але гнучкий графік – це не відсторонення від роботи. Має бути графік, щоб не наражати на небезпеку з одного боку, а з іншого було можливим виконання інших функцій. У міністерстві підкреслили, що переведення на гнучкий графік не має позначитися на зарплаті вчителів. Яна Біляєва, Олег Саницький, Харківські звістя. У Міністерстві охорони здоров'я заявили про критичну ситуацію стосовно дитячої імунізації. За останній квартал показник щеплень суттєво знизився. Вихід у міністерстві вже шукають. Дитяча імунізація в Україні на такі інфекційні захворювання, як кір, паротит, правець, суттєво знизилась, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Ситуація, скоріш за все, визвана пандемією через режим карантину, обмеженість людей у пересуванні та закриттям поліклінічних відділень медзакладів. Ми отримали дані за перший квартал щодо показників рутинної імунізації, і в нас занепокоює та ситуація, яка відбувається в цілому по країні та в цілому по регіону. Виходячи з цих даних, в першому кварталі ми бачимо зниження показників рутинної імунізації загалом на 5%, а те, що стосується ситуації щодо імунізації по на кір, краснуху та паротит, по наше переконання, вона є критичною, зниження на 20%. У зв'язку з цим міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, що надійшли на ім'я голів облдержадміністрацій лист з вказівкою взяти на контроль і активізувати процес імунізації. Звертаюся до всіх батьків щодо щеплення своїх дітей. Це дуже важливо, відповідно до календаря щеплень, бо здоров'я наших дітей – це надважливіше, що може бути. Я думаю, що ми спільними зусиллями в змозі будемо достатньо швидко наростити цей показник і збільшити кількість дітей, які повинні, згідно календаря щеплень, повинні бути імунізовані. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звістя. Українським заробітчанам у Польщі не потрібно буде проходити 14-денну обсервацію, а Італія відкриває аеропорти вперше з початку карантину. Країни Європи поступово знімають обмеження для відвідувачів. Подробиці знає Юлія Біла і вже готова їх розповісти. Українці, які працюють у Польщі, зможуть не проходити після прибуття до країни 14-денну обсервацію. Для заробітчан пом'якшили умови карантину, тому вони можуть приступати до роботи з першого дня прибуття. Про це повідомили у Міністерстві сільського господарства Польщі. Головний санітарний інспектор представив рекомендації, що визначають спосіб перебування працівників у господарствах, окремі виходи, санітарні вузли, обмеження контактів до мінімуму, розподіл працівників на менші групи, щоб мінімізувати ризик. У разі захворювання когось із членів тільки цю групу ми призначаємо до госпіталізації і виключаємо з праці. Щоправда, працівники, які щойно прибули до країни, повинні будуть пройти тест на коронавірус за рахунок ферм, де вони працевлаштовані. Це також відповідає інтересам фермерів, які запрошують працівників, адже працівники, збираючи врожай, забезпечують доходи фермерам. Бюджетна підтримка заборонена ЄС – це неприпустима державна допомога. Ми не можемо за рахунок бюджету іноземцям покривати витрати на ці тести.
Тим часом Італія готується приймати туристів. З середини березня країна припинила авіасполучення та була зачинена на карантин. І вже незабаром італійські аеропорти відкриються для мандрівників з Європейського Союзу. Після перетину кордону їм не потрібно буде проходити 14-денний карантин. Відновлення роботи усіх аеропортів стане можливим з 3 червня, коли будуть дозволені міжрегіональні та міжнародні перевезення. Станом на 22 травня від коронавірусної хвороби одужали вже 2 мільйони 100 тисяч осіб в усьому світі. Юлія Біла та Євген Кличко, Харківські Ізвістія. Тим часом синоптики прогнозують похолодання та опади. На вихідні максимальна температура повітря очікується плюс 17 градусів. Продовжить Марія Соловйова. Цими вихідними погода в Україні погіршиться. За даними Українського гідрометцентру, у західних областях, зокрема у Карпатах, у суботу 23 травня вночі очікуються заморозки. Так синоптики прогнозують, що температура повітря коливатиметься від 0 до 3 градусів. Це розцінюють як перший рівень небезпеки – жовтий. Похолодання буде помітне і у Харкові. На суботу 23 травня прогнозують дощ та зниження температури повітря. 23 травня хмарно з проясненнями, вночі без опадів. Вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 тепла, вдень 10-15 тепла. А у неділю 24 травня опадів вже не передбачається. Небо в цей день буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до кінця дня. Температура повітря не підніматиметься вище 17 градусів з позначкою «плюс». 24 травня. Мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 тепла, вдень 12-17 тепла. Тож синоптики радять поки що не поспішати вдягати легкі речі та бути обачливими, виходячи на вулицю. Марія Соловйова, Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Україна планує отримати від Міжнародного валютного фонду 5 мільярдів доларів кредиту. Наразі все поки на стадії домовленостей. Остаточне рішення повинні ухвалити протягом кількох тижнів. Міжнародний валютний фонд попередньо готовий виділити для України 5 мільярдів доларів кредиту. Принаймні, до такої згоди дійшли українські владники з МВФ. Мова про нову кредитну програму співпраці у форматі «стендбай», що передбачена терміном на 18 місяців. Остаточне рішення щодо України Рада директорів міжнародної фінустанови повинна ухвалити протягом кількох тижнів. Нова програма «Стендбай» забезпечить доступ до 3,6 мільярда СДР, еквівалент 5 мільярдів доларів, та має на меті сприяти балансу платежів та підтримати бюджет для того, аби допомогти уряду України справлятися з шоком, викликаним COVID-19, зберігши при цьому попередні досягнення та відновити рух у напрямку важливих структурних реформ. У місії МВФ підкреслили, що ця програма дозволить Україні отримати фінансування від ряду міжнародних фінорганізацій та урядів інших країн. А кредит стане своєрідним рятувальним колом для України в питаннях повернення до економічного зростання та відновлення проведення реформ після завершення економічної кризи. Українському уряді розраховують, що до кінця 2020 року Україна від МВФ отримає щонайменше 3,5 мільярда доларів. Леся Купелюк та Олег Синицький, Харківські Ізвістія. Вони жили навіть у часи динозаврів, мають свій власний будинок, що немов щит у лицаря захищає від будь-яких ворогів. Деяких вважають дуже повільними і неспішними. Все це про найброньованіших у світі рептилій – черепах. Власне, саме про них далі. Вже цієї суботи своє свято відзначають броньовані довгожителі планети Земля. Адже саме 23 травня – Всесвітній день черепахи. Вперше його святкували 20 років тому, у 2000 році, завдяки ініціативі Американського товариства порятунку черепах, організації, що прагне привернути увагу до проблеми збереження цих незвичайних рептилій. Кіпери Харківського зоопарку кажуть, зараз черепахи виглядають так само, як і в ті часи, коли на землі панували динозаври.
Панцирі цих рептилій мають різні форми, але найголовніше – вони захищають їх власника, адже це своєрідний кістковий будинок. Щоправда, іноді виникають деякі незручності. Черепаха, перевернута на спину, не може самостійно повернутися в більш зручне положення. Незважаючи на те, що черепашача повільність стала притчею в уязицях, далеко не всі черепахи повільні й важкі. Ці неквапливі в людському уявленні істоти можуть долати піски і навіть підніматися в гори. Дивовижні речі пов'язані з панциром. Панцир однієї з видів північноамериканських коробчастих черепах здатен витримати вагу, що в 200 разів перевищує вагу самої черепахи. Якби хребет людини був так само міцний, як панцир цієї черепахи, то людина могла б втримати на собі двох дорослих слонів. Та незважаючи на панцирну захищеність, додає Жанна Сивуха, черепахи надзвичайно уразливі через сусідство з людьми. Тварини гинуть на швидкісних шосе під час міграції, є об'єктом промислу заради яєць, м'яса, що вважаються делікатесом, та панцира, з якого виготовляють гребінці, шкатулки та прикраси. Крім того, черепахи знаходяться під загрозою зникнення через стрімке зменшення природного середовища їх існування. У наших краях головні вороги – це хребтилі, лисиці та єнотовидні собаки, які розкопують кладки яєць болотної черепахи. Серед вихованців нашого зоопарку 77 особин черепах. Це представники 6 видів, таких як європейська болотна, середньоазійська, середньоземноморська, червоновуха, кайманова і променева. З них кайманова і червоновуха належать до видів, які викликають найменші побоювання. Європейська болотна близька до уразливого положення, середньоземноморська та середньоазійська належать до уразливих видів, а променева – до видів на межі зникнення. Зважаючи на це, наші спеціалісти активно напрацьовують досвід інкубування яєць черепахи. Так, у жовтні минулого року велика черепашича родина зоопарку поповнилася двома маленькими дитинчатами середньоазійської черепахи. Ігор Безкровний та Ярослав Конуненко, Харківські звістя. Ось такими на події була п'ятниця. На цьому в мене вся інформація. Я дякую за увагу. Всім бажаю гарних вихідних в оточенні рідних та друзів. Зустрінемось вже в понеділок.